Вандали та Дніпро. За останні два місяці у місті зареєстровано 5 випадків крадіжок меморіалів, пам'ятних дошок та бюстів. Одна з них – на вулиці Староказацькій. Першою жертвою вандалів у цьому сезоні стали погруддя на Алеї вчених біля медичної академії. Цей район вандали не покинули. Далі навідалися до Севастопольського парку, де спромоглися вкрасти лише одну скульптуру – сестри Милосердя Дар'ї Севастопольської. Про викрадення одразу повідомили місцеві мешканці. Собачники утренні позвонили, ти бачила, нет пам'ятника. Я підхожу, да, дійсно, нет. 1 августа обнаружилось, що нет Даши Севастопольской. Мы бьем тревогу по причине того, что, ну, как бы центральное место, центральный парк. Потім із погрудь крадії переключилися на менші форми – меморіальні дошки. В ніч проти 29 серпня зникли одразу дві такі. На проспекті Пушкіна викрали барельєф художника Петра Магра, а на площі Шевченка 5 зіпсували фасад меморіального будинку музею Дмитра Яворницького. Співробітники музею впевнені, що викрадачі спланували злочин. Адже просто так віддерти від стіни бронзовий барельєф вагою більше ніж 150 кілограм неможливо. Ця барельєфна дошка скульптурна, вона досить важка, тобто це, мабуть, планувалося і не однією людиною було здійснено. У ніч проти 31 серпня крадіям не пощастило з наживою. Меморіальну дошку скульптора Євгена Вучетича зірвати не вийшло. Поліція встигла врятувати сам барельєф, але зловмисників не затримали. 31 серпня до Шевченківського відділення поліції надійшло повідомлення, що намагалася скоїти крадіжку барельєфу з фасаду будинку по вулиці Староказацькій. Також працювали поліцейські, зібрали матеріал, однак балансоутримувач із заявою про завдане пошкодження цього барельєфу до поліції не звернувся та ніяких звернень від нього немає. Зараз барельєф на місці, але в понівеченому вигляді. Пройшло вже 5 днів, а його досі ані демонтували, ані встановили заново. Виявляється, повідомити про дії вандалів може кожен, але поліція має право розпочинати слідчі дії лише після заяви балансоутримувачів. В Соборному районі такі заяви є, тому і слідство розпочали. За всіма трьома фактами відкриті кримінальні провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Однак, на жаль, на даний час встановити свідків та очевидців, які б бачили зловмисників, які скоювали крадіжку, поліцейським ще не вдалося. Та балансоутримувач довідок про завдані збитки до поліції не надав. За скоєння крадіжки передбачено покарання у вигляді штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виконання громадських робіт на строк від 80 до 240 годин, або виконання виправних робіт на строк до 2 років, або арешт на строк до 6 місяців, або позбавлення волі на строк до 3 років. З Шевченківського та Чечелівського районів про понівечення пам'яток або їхню крадіжку офіційно не повідомляють. Тому за цими фактами поки що ведуть перевірки. Про зловмисників нічого не відомо по жодному з правопорушень. Але в деяких випадках люди намагаються діяти самостійно. В медакадемії додумалися сховати вцілілі погруддя. А в музеї садиби Яворницького звернулися до небайдужих громадян. І вже думають, що робити, якщо барельєф таки не знайдуть. Поки що ми перестаємо сподіватися, що знайдуть цей, але, звісно, буде ставитись питання про створення нового, якщо цей не знайдуть. Просто зараз таке от литво і ливарне виробництво, і ось воно не розвинуте, навряд чи зможуть повторити такий, навряд чи він буде з бронзи, можливо, з якихось інших матеріалів. Наразі жодного вандала не вдалося ані за руку спіймати, ані після злочинів. Тож вони залишаються безкарними. Можливо, саме через це вандали думають, що крім них пам'ятні дошки Дніпра нікому не потрібні. Ольга Самойленко, Андрій Райський, новини 9 каналу.